Вони залишилися одні в майже зруйнованому будинку. Через річку знаходився ворог, який беззупинно тероризував місто. Але родина Петрусенків виїжджати не хотіла, доки семирічний Стас не зустрів Петра. Я показала йому просто згорівшу квартиру і... Він сказав, я відсюди тебе вивезу обов'язково. Аби безпечно вивезти родину з Бахмуту, чоловік разом з українськими військовими готувалися 3 тижні. Все продумували ретельно. Не можна було допустити жодної помилки, говорить Петро. Спочатку це була операція вмовляння і знаходження, куди сім'я виїде. Це першочергово сім'ю потрібно було зрозуміти, куди сім'я сама виїде і де сім'я буде далі проживати. І тоді вже я став готувати операцію, яку ви всі знаєте, як вона була організована, де були стрілецькі хлопці підрозділи, і снайпери були з СО, були задіяні і танки, були задіяні наші літуни. Тобто було підключено все, і аеророзвідка. Все було зроблено по... як потрібно, щоб сім'я виїхала в безпеці. На евакуацію родина Петрусенків погодилася одразу. На той час ворожа ракета вщент зруйнувала їхній будинок. Були прильоти страшні. Вже перед тим, як ми уїжджали, були дуже страшні. І в дома попадали, і во двор, ну, везде. 28 грудня родину вивезли з Бахмуту. Їхати їм не було до кого та куди. Спочатку зупинилися в Чернівцях, згодом – Хмельницьку. Історія маленького хлопчика та його родини ширилася країною. Благодійники об'єдналися та придбали петрусенкам житло. Ми не чекали, ми були в шокі, нам як Петро сказав, що у вас буде квартира, ми як, ну, для нас це була сенсація. Ми не чекали цього. Разом з родиною військові врятували і 7-річного кота Маркіза. Саме він зайшов першим до нової квартири. У майбутньому Стас мріє стати військовим, адже нічого не боїться. На запитання, де набрався сміливості, відповідає стисло. Я в Бахмутку. Оця маленька дитина об'єднала нас всіх дорослих. Дала нам віру в те, що ми спільно можемо зробити. І ми це зробили. Я закликаю вас всіх, давайте об'єднуватись для допомоги людям. Антоніна Чайко та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».